Для Олександра Волченського знаковим днем зі всього Луганського майдану стало вшанування 200-ліття дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тоді у Луганську було два мітинги, котрі протистояли один одному. В определенний момент по команді весь проросійський мітинг і бойова його частина, група бойовиків, пішла на розгон нашого мітингу, на якому багато було дітей, багато жінок. Був переломний момент, після якого я став задумуватися про те, щоб возможно, когда-то покинуть этот город. Ідея створення виставки у Олександра Волчанського виникла з моменту його переїзду з Луганська. Він каже, весь архів фото, які він зробив протягом року на Луганському майдані, зберіг. Але можливість показати їх глядачам з'явилась нещодавно. Із 7 тисяч фото він відібрав 50 і створив експозицію. Фактично, це тут хроніка Луганського Євромайдану, починаючи з першого дня, з першої акції, з моєго першого посещення Євромайдану, це 24 ноября 2013 року, і закінчуючи останньою акцією громадського сектора Луганського Євромайдану, це 28 апреля 2014 року. Знімки автора, каже представниця Національної спілки фотохудожників України Інна Єрмакова, стали неупередженим доказом активної позиції луганчан, котру назавжди занесли до архіву Революції Гідності. Дуже важливо було показати, що люди там не мовчали, тому що є в суспільстві певний закид, що люди винні в тому, що відбулося на сході України, і що начебто там не було України. То було дуже принципово важливим показати, що Луганськ – це Україна, і луганчани боролися за свою Україну. Учасник революційних подій Костянтин Прилепський зауважив, ці події стали невід'ємною частиною історії нашої країни. Ними потрібно цікавитись і їх необхідно пам'ятати. На самом деле, наверное, в основних епізодах у кожного какой-то свой собственный майдан був. У кожного була какая-то своя переломная часть, после которой кто-то начинал приходить туда. У кожного був какой-то свой момент, в котором надо было принимать решение, то есть там испугаться и уйти куда-то или остаться, отстаивать права свои, права своих детей, права на будущее. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.